Бажаю здоров'я, дорогі громадяни! Традиційно розповідаю про нашу протидію поширенню коронавірусу. Найперше, ми маємо дуже радісну новину. Пацієнту з Чернівців було зроблено повторний лабораторний аналіз на коронавірус. І він вдруге показав негативний результат. А отже, можемо констатувати офіційно, в Україні є перша людина, яка одужала від коронавірусу. Сьогодні його виписують з лікарні, і він повертається додому. Я вітаю і його особисто, і всю нашу країну. Це найприємніша звістка за останні дні. І вона свідчить про те, що в нас точно все буде добре. Головне – зберігати спокій і режим ізоляції. Також ми отримали першу партію експрес-тестів, виготовлену Інститутом молекулярної біології Національної академії наук України. Я дуже дякую нашим вченим, нашим фахівцям за те, що в короткі терміни вони змогли це зробити. І ще хочу сказати, що у найближчі 48 годин очікуємо прибуття в Україну з Китаю. 10 мільйонів високоточних лабораторних тестів, які будуть розподілені по всіх куточках України. 10 апаратів штучної вентиляції легень. 1 мільйон масок, які надійдуть в українські аптеки. 100 тисяч масок підвищеного захисту для лікарів і працівників поліції. 400 тисяч експрес-тестів та 10 тисяч літрів дезінфікуючої ріднини. Ми зробимо все, щоб забезпечити засобами індивідуального захисту, експрес-тестами, дезінфікаторами кожного громадянина України. Кожного з вас. На даний момент для протидії поширенню коронавірусу залучено понад 15 тисяч поліцейських. Серед іншого, вони будуть контролювати, як наші перевізники та суб'єкти господарювання виконують обмеження уряду. Але я вірю, що ми всі свідомі громадяни, і постійний контроль з боку поліції буде не потрібен. Також головам ОДА і мерам великих міст поставлено завдання максимально збільшити кількість маршруток, автобусів, тролейбусів у своїх регіонах. Це допоможе дотримуватись обмеження у 10 і 20 пасажирів. Я закликаю кожного голову ОДА, кожного мера усвідомити свою персональну відповідальність, активно і ефективно вирішувати транспортні проблеми у вашому регіоні. Це дуже важливо для здоров'я всіх українців. Тепер щодо наших громадян за кордоном. За останні 5 днів ми повернули більше 50 тисяч українських громадян. На сьогодні заплановано 42 авіарейси, які доставлять ще 8 тисяч українців. Вчора я мав розмову з прем'єр-міністром Канади Джастином Трюдо. Ми домовилися про взаємну евакуацію українців з Канади та канадійців з України. Тих, хто цього дійсно потребує. З Угорщиною та Польщею ми домовилися про транзитні коридори, якими наші люди зможуть повернутися додому. А ще ми взаємодіємо з польською залізницею. І сьогодні з Перемишля вирушать 5 потягів, які доставлять в Україну близько 3 тисяч громадян. А на завтра запланований потяг, який поверне українців з Литви та Латвії. Усі, хто повертається за кордону, проходять обов'язково медичну перевірку. Дуже тішить, що переважна більшість свідомо обирає домашню самоізоляцію на 14 днів, навіть незважаючи на відсутність у них симптомів. Всім українцям, які продовжують залишатися вдома, я хочу подякувати за свідомість та почуття відповідальності. Залишаючись вдома, ви допомагаєте не поширенню вірусу, не піддаєте ризику ні себе, ні оточуючих. Також я хочу підтримати флешмоб світових та українських лікарів і від себе закликати: лікарі залишаються на роботі заради вас. Залишайтесь вдома заради них. Знаєте, сьогодні я подзвонив своїй мамі, і всі ці дні я дуже прошу її залишатись вдома. І всі ці дні вона не дуже слухається. Каже, краще за мене ніхто не вибере потрібні продукти. Але врешті-решт мені вдалося її переконати. І мама погодилась не виходити з дому без зайвої потреби. Друзі, зателефонуйте своїм батькам, своїм бабусям, дідусям, привезіть їм усе необхідне, або замовте їм онлайн-доставку продуктів та ліків. Навчіть їх і самих замовляти таку онлайн-доставку. Зробіть все, щоб мінімізувати їх виходи на вулицю і контакти у магазинах, у банках та на пошті. Попросіть їх залишатися вдома. Не давайте, будь ласка, вірусу шансів. Дорогі українці, егоїзм – це побратим коронавірусу. Сьогодні ми не маємо права думати тільки про власні потреби і не можемо допустити, щоб мільйон українців захворіли одночасно. Такого не витримає жодна медична система, жодної країни. Наша спільна задача – максимально зменшити поширення коронавірусу. І найкращий спосіб для цього – бути вдома. Цим ви піклуєтесь про найслабших, про тих, хто в зоні ризику. Залишайтесь вдома і будьте здорові, дорогі українці. Бажаю вам всім 36,6. Бережімо себе. Збережемо Україну.